Це ж таки неймовірні роботи в тебе, Маріш. Дякую. Забавна лялька. Дончина творчість. Це вона очки приклеїла. Давай на стіл поставлю. Мамо, ти мене більше не любиш. Ти чув? Ні, що я мав чути? Ай! Марина заробляла на життя тим, що виготовляла та продавала сувеніри. На одній із виставок народного мистецтва вона познайомилася із Олександром. Їхній роман бурхливо розгортався, і Марина була готова до серйозних стосунків. Єдине, що хвилювало жінку, чи зможе Олександр знайти спільну мову з її 10-річною донечкою, яку вона виховувала сама. За відповіддю Марина звернулася до бабусі. Баблю, я багато років самотня, живу вдвох з донькою. А це чоловік у мене з'явився, і я дуже переживаю, чи прийме його Надійка. Бачу, ти також мотанки робиш. Покажи мені ту, яка в тебе з собою. Ось. Донька просила принести в школу, у них там буде виставка художніх робіт. Не можна було мотанці очі робити. Через них в ляльку може злий дух заселитися, який біду принесе. Погана це прикмета. Та я знаю, що не можна. Але це донька приклеїла, але я не знала, що все так серйозно. Відклей негайно. Скажи, не дивися на мене очима зла. До вогню вогонь, до золи зола. І кинь очі до миски з вугіллям, а ляльку переді мною на стіл поклади. Не дивися на мене очима зла, до вогню вогонь, до золи зола. Ніколи не роби так більше. І доньці не дозволяй. Мотанки – це обрядова річ. І не можна їх аби як робити. Добре, не буду. Але я, знаєте, що хотіла запитати? Я почала чути дончин голос. Ніби вона говорить, що я її не люблю. То знак тобі, що ти віддаляєшся від доньки, а вона ображається на тебе. Та я й так усе заради неї роблю. Я чоловіка зустріла і хвилююся, як воно далі буде, чи порозуміються вони. Дай мені фотографію того чоловіка. Ось, ми не так давно з ним познайомились, але таке враження, що все життя один одного знає. Бачу, що чоловік цей справді твоя доля. Але турбуєшся ти не дарма. На ваші стосунки попереду і справді чекають випробування. І що ж робити? Тобі треба зміцнити стосунки з донькою. Почати з нею щось робити разом, щоб вона відчула твою підтримку. Вона завжди проситься мені допомагати, коли я мотанки роблю. Але ж у мене все немає часу їй пояснювати. Не відкладай. Це дуже важливо, коли мати і донька можуть разом щось майструвати. Головне правило не порушуй, щоб твої мотанки добро людям несли. Добре. І тоді я можу не боятися за їхні стосунки з Сашею? Якщо донька буде впевнена в твоїй любові, то нічого не завадить тобі бути щасливою. Марина була впевнена, що виконати пораду бабусі буде нескладно. Вона вирішила обговорити це із кращою подругою та хрещеною доньки Оленою. Уявляєш, баба Люба так і сказала, що він моя доля. Тоді, може, досить його від мене ховати? Коли ти нас познайомиш? Та я не ховаю, Лен, чесно. Просто якось не складається. Добре я.
А Наді, ти коли розповіси, що закохалася? Третій місяць пішов, куди далі тягти? А я все чула. Ой, доню, а ми не помітили, що ти тут. Ти ж в будинку була. Ах ти, моє мишеня. Ану, йди до хрещеного обійматися. Мам, а ти що, правда, закохалася? Правда. Його звати Олександр і... А ти казала, що нам ніхто більше не потрібен. Донечка, я впевнена, що він тобі обов'язково сподобається. А ще я сьогодні була в Ясновидиці, і вона навчила мене робити справжні магічні мотанки. А наші хіба не справжні? Ну, наші без магії. Але разом з тобою ми тепер зможемо робити такі мотанки, які нестимуть людям добро. Хочеш? Хочу. Чудово. Тоді домовляємося. Ми з тобою вибираємо цілий вечір, який ми присвятимо справжній магії. Останнім часом Марина почувалася винною перед Надійкою. Їй доводилося багато працювати, щоб утримувати сім'ю, а з появою у житті Олександра вільного часу майже не залишилося. Жінка буквально розривалася між чоловіком та донькою. Нарешті настав четвер – день, який за правилами якнайкраще підходив для створення справжньої мотанки. І залишилось підібрати нитки та стрічки. Може, ось ці? Прекрасно. Те, що треба. Тільки очі, мотанка, більше ніколи не малюй. Вони біду несуть. Через них у ляльку може злий дух увійти. І навіть господаря зі світу зжити. Правда? Нічого тобі боятися. Я тобі обіцяю, що ця мотанка буде дуже доброю. І оберігатиме нас з тобою. Привіт. Зачекай, я зараз. Ти сьогодні весь день не дзвонив. Привіт. Та отруївся так, що довелося швидко викликати. Добре, що хоч до лікарні не забрали, але почуваюся геть погано. Лежу, мрію, щоб ти була поруч. Я зараз приїду до тебе. Зачекай, добре? Надюш. Дядя Саші дуже зле, він отруївся. Я маю поїхати до нього. Але, мамо, якщо сьогодні мотанку не зробити, доведеться цілий тиждень чекати. Сонечко, ну лялька ж не може бути важливіша за живу людину. А що? Одна людина за іншу значить важливіша? Давай так. Я зараз поїду провідаю дядю Сашу, а ввечері повернуся, і ми з тобою все доробимо. Добре? Добре. Але раз так, він мені не подобається. Марина домовилася з Оленою, що та пригляне за донькою і поїхала до Олександра. Додому жінка повернулася після опівночі, коли Надійка вже спала. Мала півночі світло не вимикала, так чекала тебе. Та я розумію, як вона образилась. Але Саші було дуже погано. Ну, не могла ж його самого залишити там. Мені Саша запропонував переїхати до нього з малою. Круто! Я думаю, одразу і переїжджайте. Ну, тобі що ясновідиця сказала? Що він твоя доля. Ну, чого зволікати? Надюш, пробач мене, будь ласка. Я чесно збиралася приїхати ввечері, але дяді Саші було дуже погано. Мені теж було погано. Котик, ну, пробач мене, будь ласка. Давай миритись, іди до мене. Не хочу я з тобою миритися. І дядю Сашу твого я ненавиджу. Якщо ти вийдеш за нього заміж, я тебе ніколи не пробачу. Ясно? Після сварки із Надійкою Марина не знала, як бути. З одного боку, вона вважала, що переїзд – найкращий варіант для них обох.
Їй не довелося б розриватися між чоловіком та донькою. З іншого боку, жінка боялася геть зіпсувати стосунки з Надійкою, якщо наполягатиме на переїзді. Вона поїхала до бабусі, щоб та підказала, як краще вчинити. Бачу, не послухала ти мене. Вибрала чоловіка замість доньки. От і маєш результат. Поки стосунки з Надією не налагодиш, не буде тобі щастя. Маєш виконати обіцянку, яку дитині дала. Це ви про мотанку? Коли ми її зробимо, Саша і Надійка нарешті подружаться? Подивіться, будь ласка, я ось його сорочку привезла. Читала, що треба якусь особисту річ. Бачу, над твоїм коханим біда нависла. Як будете наступного четверга з донькою робити мотанку, розпитай у неї, що вона робила того вечора, коли ти з Олександром була. Щось тоді трапилося і тепер впливає на нього. А от що саме, поки не можу побачити. Добре, але що такого страшного могло трапитись? Візьми цю червону нитку. Обмотати її навколо мотанки. Надійка має власноруч. А ти в цей момент скажи. Доню моя, розкажи все, як є. Квітко моя, щастя моє. Тоді Надія тобі свій секрет і відкриє. Добре, дякую. Але не поспішай. Мотанку ви маєте зробити з рукава цієї сорочки. Тоді ця лялька стане справжнім оберегом для Олександра. Але працювати маєте, не перериваючись. Так, я знаю. І головне, треба віддати ляльку Олександру на наступний день, після того, як зробите. Бережи його від чужих очей, які хочуть забрати його душу. А з переїздом поки не поспішай. Марина була дуже схвильована словами бабусі, тож коли Олександр запропонував зустрітися на вихідних, жінка спершу відмовилася. Та чоловік умовив її піти на прогулянку втрьох разом з Надійкою. Він запевнив, що зможе налагодити контакт із дитиною. Ну що, познайомимося. Мене звати Олександр. Якщо хочеш, можеш звати мене дядя Саша. Надя. Я дуже-дуже радий, що ти погодилась. Я кохаю твою маму і я дуже хочу бути з нею. А ти не переживай. Коли ви до мене переїдете, в тебе буде все найкраще. І навіть своя власна ігрова кімната. Ну що, мир? Давай. Ніякого миру не буде. Якщо тобі вдалося купити мою маму, то знай, я не продаюсь. Марина була шокована витівкою доньки. Вони з Олександром намагалися наздогнати дівчинку, але та швидко втекла. Декілька годин вони шукали її в парку, і Марина вже збиралася звертатися до поліції, коли їй зателефонувала Олена і сказала, що раптово зустріла Надійку біля будинку. Надюш, ну як ти так могла? Саша? Лена? Ви що, знайомі? Не повіриш, в одному класі вчилися. Якийсь час навіть за однією партою сиділи. То, може, за таку зустріч і по Морозову? Та ні, дякую. Ми з Надюшою додому піде. Скажи, будь ласка, можна так робити? Уявляєш, як я хвилювалася. Стосунки Марини з донькою щонедень погіршувалися. Жінка почувалася геть нещасною і потребувала поради, тому запросила у гості подругу. Ну, може, хоч ти з Надькою поговориш? Ну, мене вона зовсім не слухається. Ну, звісно, поговорю. Не хвилюйся. Вибач, мені зараз незручно говорити, я тобі передзвоню. Лена, тобі що, Саша дзвонив? Чому ти не відповіла? Я тобі що, заважаю? Та ні. Просто я йому обіцяла знайти номер класного масажиста, а ще не встигла. Спитаю у дівчат в салоні і сама йому подзвоню. Марина згадала, що колись Олена зізналася подрузі, що у школі Олександр їй дуже подобався.
І тепер жінка відчувала ревнощі, але швидко відігнала від себе погані думки. Олена, як і обіцяла, поговорила з Надійкою. Хрещена знайшла правильні слова, за допомогою яких їй вдалося примирити матір із донькою. Надійка навіть не була проти того, щоб Олександр заходив до них у гості. А вже наступного четверга Марина з донькою зібралися знову разом робити модом. Алло, привіт. Привіт, Люба. Дзвоню попередити, що з вихідними все відміняється. Що трапилось? Та, здається, вірус підхопив, але все в нормі. Рятувати мене не треба, будь вдома. Я ще за попередній твій візит почуваю себе трохи винним. Не кажи дурниць, перестань. Лягай у ліжко і сподіваюся, на ранок ти будеш уже здоровий. Як би то. Бувай, кохана. Все, бувай. Поклавши трубку, Марина зрозуміла, що Надійка вже закінчила намотувати нитку. Жінка, хоча й запізно, сказала слова, які наказувала бабуся. Але розмова з донькою так і не склалася. Ніяких секретів Надійка матері не відкрила. Наступного ранку Марина відвела Надію до школи та без попередження поїхала до Олександра, бо дуже переживала за його стан і хотіла віддати зроблену мотанку. Привіт, Маріш. А я тут до Сашка у справах заскочила. А він тут геть поганий, весь горить і навіть стати не може. Зараз наче заснув. Лена, та які у вас можуть бути справи? Хоч би не брехала. Заснув. Тобі взагалі не соромно мені таке казати? Ти ж моя краща подруга була. Маріш. Мотанку оберіг ми з малою зробили. Але віддати її Саші я так і не віддала. Я коли Ленку в нього побачила, то взагалі з пересердя забула, за чим приїхала. Бачу, Олена, перед тобою ні в чому не винна. Ну, не знаю. Не впевнена в цьому. І таємницю мені Надійка ніяку не розповіла. Сама винна. Якби ти доньці чесно, потрібні слова сказала, усе було б як слід. Дай мені мотанку. Ось. Бе розплутою. Таємницю дівочу дізнаюся. Кручуся, кручуся, все викручу. Всю правду розкажу. Бачу, недобре задумала твоя доня. Олександр твій зараз у небезпеці. Мерщій повертайся додому і з'ясуй у доньки, де вона приховала ту злу річ, яку сама й зробила. Яку злу річ? Хай вона тобі сама про все розкаже. Збережи від злих очей ворогів. Тримай мотанку. Коли про все дізнаєшся, їдь до Олександра і мотанку оберіг візьми. А тоді оберіг покладеш під подушку коханому і знайдеш злу річ. Спалити ви її маєте разом з донькою. Встигнеш все зробити за 3 дні, врятуєш йому життя. Приїхавши додому, Марина вирішила одразу поговорити з Надійкою. Я тебе дуже сильно люблю. І дуже хочу, щоб ти була щасливою. Але ж, мамо, хіба ми не були з тобою разом щасливими? Яка ти в мене ще маленька. Були і будемо. Ти для мене найголовніше щастя в житті. Тільки, будь ласка, розкажи мені, якої біди ти накоїла, щоб я могла врятувати дядю Сашу. І я тобі обіцяю, що я з ним розстанусь. Я йому мотанку зробила, очі намалювала і над носом кепі кинула. Але я ж не думала, що все буде настільки погано. Нічого, моя Люба, нічого. Тепер все буде добре. Марина попросила сусідку наглянути за дитиною, а сама поїхала до Олександра.
Олена все ще знаходилася там. Вона була вкрай налякана, адже чоловікові ставало дедалі гірше. А може тут? Давай подивимось. Поїду додому. Баба Люба сказала разом з донькою спалити цю ляльку. Удачі, Мріж. Буду тримати тебе в курсі, як він тут. Слухай, Лен, скажи мені все ж таки, а які в тебе були справи з Сашком? Ти що, ревнуєш? Марно. Саша хотів до твого дня народження організувати виставку з твоїх робіт, як ти завжди мріяла. А мене попросив допомогти. Шкода, тепер сюрприз не вийде. Тепер вже нічого не вийде. Я доньці пообіцяла, що розстануся з Сашком. Лен, ти мене вибач, будь ласка, що я на тебе несправедливо наїхала. Буває. Більше так не роби. І тримайся, я певна, що все буде добре. Марина повернулася додому і вмовила доньку провести разом із нею обряд. Алло. Алло, Маріш, все в порядку. Температура спала, спить як дитя. Дякую, Лен, я рада. Ну, от і все. Ми з тобою молодці. Врятували дяді Саші життя. Тільки як я тепер без нього житиму? Мамо, я хочу, щоб ти також була щаслива. Якщо ти справді любиш дядю Сашу, я спробую з ним подружитись. Просто ти весь час з ним проводила і зовсім перестала мене любити. Маленька моя, люба моя донечка, ну як же я можу перестати тебе любити? Я тебе люблю більше за всіх. Тепер я це розумію. Вибач мене, мамо. Через якийсь час чоловікові вдалося завоювати симпатію Надійки. Лише після цього він вдруге запропонував Марині переїхати до нього разом із донькою. І дівчата радо погодилися. Незабаром Марина й Олександр одружилися. В якості подарунка до весілля чоловік разом з Оленою таки організував виставку робіт Марини. Бабуся каже, що лялька-мотанка може бути найкращим оберегом для вашої родини. Але ні в якому разі не малюйте мотанці очі, оскільки через них в ляльку може заселитися злий дух, який принесе біду до вашої сім'ї.